Доброго ранку, понеділка. Вмилася, ще на вулиці темно, але збираюся. Подружці Лені пообіщала за грибами, так що їдемо з нею за грибами. Санька навіть не бужу. Тихенько, ще темно. Але ви ж розумієте, що на годину наперед, тому вже потрібно збиратися. Бо раніше з'їсти. Ох, забула опять налигач на ногу ходить. Коліно болить. Ну, ладно, буду без налигача. Бачите, який місяць? Круглий, круглий, повний, повний. Трішки вітерець, але нічого. Півні співають. Вітерець присутній, але подивіться, яка краса. Отам. Їду на 3 хвилини раніше. Домовилися на 6.20, 6.30. А я якось так виїхала, що раніше трішки, ну нічого. Повільно їду, нехай машина прогрівається. Буду чекати під двором, у неї камери, вона все побачить, що я вже під'їхала. Вона вже мене чекала, вон багажник, відро поставила. Добре, я думала, що думаю, буду мовчки стоять, бо ще ж 3 минути. А, ну так. Прив'язуюся, привіт, Ліночка. Ми з Ліною приїхали перві, ну ось вже приїхала машина. Дивіться, як гарно. Красота, да? Угу. Ну, наяву так це красивіше набагато. Добрий ранок. Добрий. Так що не одні ми не спимо. Ну. Що щось сталося, да? Там уже море людей. Да? А ми думаємо, сьогодні щось так мало людей взагалі. А я думаю, зібрали після вчора. Да, да. Он Лінуська пішла. Бач, яке відро в неї. Неї відро, дві мої кошолки. Я їй помагати нести його не буду. Поняла, Лін? Ні, тут... Надо палку. Фу, як тут пахне какашками. Той раз так хорошо дихали глибоко. А зараз... А чо ти зайшла в такий дібр? Йдемо сюди по цій дорозі. А я хотіла утром одіти оцей намалдашник на ногу і забула. Діла штани вже забула. Думаю, та ладно вже. Так, а де ж паличку шукати? У мене ж паличка щас воно лежить якась. Туди йти. Туди йти. До полки. Ага. Не бач, якби на Ніві, то можна було б заїхати і туди аж далі в той ліс поїхати, но. Ти бачиш щось? Різкують. Квадроцикли, так? Я думаю, так. Да. Ні, ну це тут і люди їздять. Ході, яка маленька ножка за грибами хтось ходив. Знаєш, чим погані гриби, Лен? Що їх треба шукати під лапами. Та ні, ось сюди, ось, на той горбик. Я, чесно, дивлюся поки палку. А не жарко, зараз я капішон одіну з вершляпи. Ой, криші познімало в людей. Так, ну що, Лена, покажи, що тебе відро пусте. Все, крахобор пішов. А второй крахобор, от. У мене тут, знаєте, дивіться, щул із колгот лежить пач, а ця коробочка, вона везуча. Все, пішли, бо я ховаю телефон в карман з документів, щоб не загубити з ключами. Ну що, хто там мітохондрії виганяє? А я кондрики виганяю. Кондрики хай виходять. Мало грибів. Вон жінка ходить тут же. З Ліною ми прийшли в якийсь ліс взагалі. Я не знаю. Жарко. Ну, я трішки більше назбирала, Ліна менше. То, що, ну, палку, бачите, яку знайшла? Ковирялку. Хорошо ковиряти. Треба все ковиряти. Бо так, щоб вільно гриби росли, немає. Це дуже таке потоптане. Так що, кондрики, давайте вигулюйтеся. Ноги болять. Кондрики кажуть, давай додому їхати. Я кажу, ні, кондрики, гуляємо ще. Ще гуляємо. Так що я вам, вибачте, нічого не показую, бо в мене робота, треба дивитися під ялинку. Ой, яке сонечко. Став і дивись, оці лапи всі піднімати треба. І шукати. Бачите, такі грибочки. Гарненькі, але дуже-дуже мало. Вчора видно, що їм дали тут лемелю, але вибачте, всі приходять в ліс, щоб щось знайти. Так що тут
Хто більше, хто менше. Ось хтось тільки що пройшов. Бачите, ось зрізана, дивіться, валяється ніжка ось. Свіжак. Що така, знаєте, боль в ногах і в спині. Приємно. Ось, я думала, що взагалі не буде грибів. Бачите, скільки грибів. Угу. Ой, ось манюсінький. Диви, випав, хтось зрізав, мабуть. Я його сюди. Отак. А он Лінуська. Тут ми зустріли мужиків, які сказали, що є вовки. А ось диви, стоїть шапочку. Відкрив, хтось ногою збив шапочку. А він ось стоїть. Зараз ми його зрізаємо. Просто хтось ішов. Бачите, який гарний. І отак. І просто збив. А ось ще один поруч. Що, Олена, завтра за грибами їдемо? Завтра за грибами їдемо? Ви знаєте, оце один і той же ліс, який ми ходимо вже не знаю скільки років. І сьогодні ми ходили, кажу, Лін, я тут в житті не була. Не знаю, вроді все при місці. І кажу, я тут в житті не була. Сонечко встає зранку холодно. Не знаю, що одягати. А зараз, сонечко, ну ця така палка везуча. Кажу, Ліні, прийдеться мені її брати в машину. Ну прямо станеш, нема гриба. Отак кавир нею, хоп, є гриб. Це везуча палка, просто я ж кажу. Ту першу я взяла, вимазалася, як холєра. Вона якась така мокра була. Це я ще дивлюся, щоб на коня якогось зірвати гриба. Але вже, вон де стоїть який мухтамор. Ідемо з Ляною споминаємо, кажемо, Боже, як ми, ну тільки познайомилися з ними. Максимка був маленький зовсім, приїжджаємо у ліс, а він побачив мухомор, каже, мухтамор настоящий. Так ми оце це слово і є, як бачимо мухомор, каже, мухтамор настоящий. І якось каже, раніше було, щось там возимо, якусь бутилочку, якусь закусочку, поки гриби собираємо, потім раз сіли, випили, хто там за рулем не п'є. А зараз молодь зовсім не така, ну зовсім не така. Каже, теж, кажу, Сашунь, там друзі їздять за грибами, поїдь на збір. Каже, ні, не хочу. Оце ж Саша наша. Не хочу. Хто-хто? А? Я вам скажу, що там ще прямо ліс, до якого ми навіть не дійшли. Я вам скажу, що ще треба обувати вже не сапоги, бо вранці роса, в сапогах гарно. А зараз я йду вже, я єлі ноги волочу. Ну якби там навіть ото грибо там був, я б туди не полізла, чесно. У мене вже ноги болять. Ну бач, Ліна каже, завтра поїде. Ну поїдемо, що? Що вдома робити? Тим більше в мене ось палка. Завтра я поїду на сімірки, мабуть. А завтра, може, і Ковальчук вдома, то він поїде. Да, завтра ми можемо насобрати і тобі віддати Сліяння Капіталов. Ну, завтра насобираємо гриби і тобі Сліяння Капіталов віддамо. Отдасть! Тот раз же, та ні, він не семена, бо в нього самого цього гімна куча. Це якби там щось друге, знаєш. Хоча він така людина, що буде семена, це точно. Да. Ми коли перший раз приїхали, йдемо, ні одного гриба. І тут на горбу я один знайшла. Думаю, ну ти бачиш, я грибник все-таки. І один білий, ото і все. Воздух який. Вже не воняка кашка, да? Вже відійшли. Перекачало. Оце ж якби, бачиш, можна було їхати. Якби Ніва була по тим горбам, і туди аж той ліс заїхати. Ну так що заїхати, лучше ж походить. Ноги гудуть, ну зато приємно. Ось, Лена, зріж, диви, Лен. Ось диви, яка сім. Оце тут ми перших і знайшли, деякі. Бачиш? Оце саме такі, що саме добрі. І розтоптані, і не розтоптані. Зрізай. Ну, якщо в Лені не відро висипать до мене в корзину, буде майже так само. У неї відро 20-літрове. А скільки? 12. Вибачте, 12. Ну та ти що, сьогодні взагалі нікого немає, Лен. Три машини з нашою, це взагалі нікого нема. Так, привіт. Ну що, паличку беру.
Сейчас ловлю палочку. Бачите, вона як рука. Раз, два, три, чотири, п'ять пальців. Так, я беру цю. Вон диви, Лена приїхала, він зустрічає. Мамка не чудо, каже. Ой, глянь, цілує його. Диви, диви, диви. Ой, прямо в губи, Боже! Прямо в губи поцілувала його. А він мявка, вон диви, мяу. Так, завтра треба взяти йому корму, у мене є. Якраз приїду, буде гостини. Все, пока, Лінусь, давай. Ага. Мяу, бачите, зустрічає. Мяу. Ідуть автоматика моя, воріт іде. Бо Санька поїхав мій на роботу, там перед поїздкою машину перевіряти. Автоматика моя йде. Чую, каже, йду, йду, йду. Бачиш, дивися, опа, автоматика відкриває. Що заїжджаємо? Чистили-чистили ми гриби з мамою, кажу, трошки осталося, давай. Бо я зразу готувала, мені рибу потрібно було посмажити. Кажу, давай, доробляй. Але я бачу, що я вже це все зробила і допоможу зараз їй дочищати. Ти тут якраз на сквозняке сіла, ма. Я зараз дочищу. Так, я, ой, дивіться, які. Ти хоч руки не замазуй, дивіться. Та чим я замазала? Та вже мало осталося. Вже є все. Закінчу все. Бачите, яка красота. І Санька якраз приїхав з роботи. Всім привіт. Ну що, вівторок. Я, як обіцяла, з Ліною поїхала за грибами, але гриби я брати додому не буду. Вона вчора мало назбирала. Сьогодні я збираю з Ліані Капіталов, буде з Ліною. Ну що я вам скажу. Народу трошки більше, але сьогодні гриба більше, чим було вчора. Так що збираємо. Десь Ліна побігла зі своїм відром, не знаю де, перекликуємося, щоб не заглибитися. Ну, сьогодні я прямо на одному місці хожу, хожу, хожу і збираю. Спину розробляєш. Сосни, бачите, невеликі, невисокі. І треба лазити під соснами. Так вони не ростуть, що йдеш, як раніше там в бур'янах, під соснами. Вже зову Ліну, кажу, Лін, поїхала, мені вже надоїло. І тобі багато чистить, дивіться. Корзина таких прекрасних грибів, маслят. І люди є все. Просто сьогодні більше гриба. Воно потепліло і більше його підросло трошки. Досить, бо нам ще треба за водою зараз заїхати. За водою чи по воду. Зараз 10 хвилин на 9, і ми вже з грибами, бачите? Тобто ми приїхали в 7.20. Да? Правильно, це по-старому 6.20. 7.20. Зараз вже... А? Ну тобі ж давай, мені вже важко носити. Давай, давай, хвати тобі. І ця сьогодні, як її називають, палка. Що кажеш? Сьогодні є гриби, так. Да. Сьогодні вони підросли трошки. Так, так, так. Я теж нікуди не ходила, і народу куча, і грибів куча. Тільки тобі чистить, Лен. Ну так. Да. Який тебе ножик модний. Так, да, тільки що потеряла, та не йшла. Ти потеряла? Ага, я ж одрила кучку, потім дві ще кучка, там пішла. А я два потеряла. Бачки, в мене ножичок отакий ось загнутий. Це в мене такий, бачиш. Ну, він такий гострий. Ну не то, що його чистить оцим хорошим. Ну що, пошли. Пошли на виход. Бо... Спасибо, Ліся. Спасибо, так. Да. Дощі прийде. Ось диви, який малесенький, диви, я їх просто вже закидаю, нехай нас. Ось після до. І ось бачиш, диви, які. Ну, завтра я не зможу, бо в мене завтра ж... Отлично, завтра ж я ж теж. Та й чому там вийдемо? Чому ми будемо пертися, по цьому пішли? Бо це ж буде, чи ти опять буде попадатися, будеш нахилятися і будеш шукати. Ну, там ота жінка, що, наверное, з велосипедом вона була возле мене. Так ми прямо на місці. Mm-hmm. Ото, знаєш, то раніше, ой, що ти поперед мене там біжиш чи що? А сьогодні просто, я ж кажу, що... Да. Я, та я чую, ти мене зовеш рядом, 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 все рядом. Представся, я... Так, зараз тільки, слышиш, 20 минут 9-го. Ми, виходить, стільки, півтора часа ходили чи час? Час. Час, взагалі, охренеть може. А зайшли, теж думаємо, та не буде ніфіга, да, не буде нічого. Ну, сьогодні трошки народу більше, ну там одна, може так, то... Ау, то Вітя, ага, то Лена, ага. І через каже 5 минут, Йоханове, та Вітя ж ти возле тебе йде, просто возле тебе. Я вже йду, не дивлюся, ну нафіг, аж спина забрила.
Так, ты ось пока почистиш, так ти. Охрені. Да, теж сядеш, вони не черві. Там може штук 5 валучка, але я не могла. Вони такі хороші в банку кинеш. Ну так, і будеш займатися. У мене хорошо Санька приїхала, все повимивала. Ну так. Да. Я їду, що вони доручують. Ну, ні, вона душову теж кафель не мила. Ні, ні, це ти там. Так, давай так, щоб по цим горбам. Горбам не лізти. Що, я вдома. Сьогодні гриби, бачите, поміняла. Лена налила мені домашні олійки, ту, що в селі міняла. Мама каже, ой, так а що, ти не назбирала грибів? А це було в сапогах, скільки колючок. Кажу, та не назбирала. Кажу, ні, віддала Лені, хай чистить. Кажу, Лена, помогти. Вона каже, та не треба, я все сама зробила. Ти що, не віриш у мене? Кажу, та вірю. Так що, хорошо, погуляли, прямо замечательно. А шапку до сих пор не можу зняти. Приросла до мене шапка. Бачите, що робиться? Вона на мене велика, я мучаюсь, треба другу шапку одягати за грибами. Вона велика, і це все її сюди поправляю. Глянь, що на голові робиться. Бо зараз піду позвоню Маші, запишуся на стрижку. Мені треба підстригатися вже, аж кричить. Ви бачите, що робиться? Я упала сама з вала, тормозила своєю головою. Взрив на макаронній фабриці. Так раніше казали, пам'ятаєте? Це мої любі, до побачення. До нових зустрічей. Вчора була одна частина, менше було грибів, а сьогодні грибів набагато більше.